Київ та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком» запрошує вас до міста добра. Міста, в якому сьогодні на одну щасливішу людину стане більше. А все завдяки нам з вами, небайдужим мешканцям унікального міста, де панує добро, співчуття і взаємодопомога. Вітаю вас! Ми розпочинаємо! Кружляти світ так просто, відзеркалювати у ньому красу, рятувати нею, лікувати нею і знати – твій еліксир всемогутній. Цим еліксиром для Олени Дубініної стала література. От тільки трапилося, що рятувати потрібно її саму. Це був рак – діагноз, у який не хотілося вірити, втім численні обстеження підтверджували його знову і знову. Та вона не злякалася. Вона знала, у боротьбі з хворобою не залишиться сама. У її союзниках завжди буде всемогутня література. І він. Дивимося сюжет. Це трапилося в одну мить. Зненацька. Це було схоже на спалах у космосі, на народження торнадо. Наче вдарила блискавка, і на місці удару виросла троянда. Він побачив її очі. І зрозумів, що тепер все стане іншим, бо там, за чорною безоднею її зіниць, лежить інша реальність, з якої він не вирветься. Сергій і не намагатиметься, адже там, у інших вимірах, чекала на нього любов Олени. Любовь с первого взгляда. На что я обратил внимание, такие вот огромные, блестящие черные глаза, которые меня просто поразили. И первая мысль, которая пришла после этого, это та женщина, с которой я хочу прожить всю свою жизнь. І далі два космоси злилися в один безмежний всесвіт, де є лише ніжний доторк пальців, тихий шепіт коханого голосу і ще література. Улюблена справа Олени. В науку прийшла через любов до літератури. Той світ, в якому кожна людина з нас живе, він, в принципі, достатньо вузький. Але через літературу це широкий, повний, абсолютно неймовірний світ. І вона показала цей неймовірний світ своєму коханому, а він побачив його через лінзу фотооб'єктива та відеокамери, після чого визначився з фахом. Той чоловік, який я зараз, тим, ким я став, це все благодаря їй. Потому что это она во мне открыла, и профессию открыла, и мужские стороны открыла. Страшна хвороба Олени підкралася до них несподівано, але боротьба з недугою згуртувала їх ще більше. Страх, очень огромный страх, страх потери. Не можу підібрати слово, наші стосунки просто стали настільки, знаєте, глибшими, і можна сказати, що ми взагалі стали як єдине ціле. Діагноз Олени став для них не вироком, випробуванням, через яке їм випало пройти. І вони обов'язково переможуть хворобу, бо перед Сергієм, як зірка, що вказує дорогу, сяє його мрія. Я коли робив пропозицію Лені, це в Одесі було, я забув стати на колено. Ну, пропозицію зробив, кольцо подарив, а от на колено забув стати. Вот. І я хочу повторити, вот у мене є така мечта. Він хоче освідчитися за всіма правилами і далі йти з нею дорогами Всесвіту, які пролягають у її літературних світах та його світлинах. Олена Дубініна разом зі своїм чоловіком Сергієм Гавришкевичем сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Експертне коло представлятимуть Оксана Карнабеда, лікар-гематолог, вітаю. Лариса Михальська, гематолог, лікар вищої категорії, керівник центру гематології клінічної лікарні Феофанія. Добрий вечір. Добрий вечір. А також Тетяна Горбатюк, лікар-онколог, хіміотерапевт. Вітаю. Сергій, у вас запитаю. Скільки років разом? Тому що там робити повторну пропозицію за всіма правилами, напевно ж, треба вже в якусь знакову дату. В місті ми з 98-го року, це ми зустрічатися почали. А в цьому році буде 5 років, яка-то там свадьба вважається. А мечта, конечно, сделать это, какая там есть, серебряная, 25 лет или сколько, 50. Что вы считаете секретами своего счастливого подружного жизни? Это надо очень много трудиться. Один мой друг сказал, два человека – это такие два камня с прямоугольными углами. И когда они вместе, эти камни счесываются, и тогда вот они становятся круглыми, как-то притираются друг к другу. Хвороба Олени, она же не сделала вас меньше счастливыми, так? Она, наверное, вас изменила в чем? Да, она в сильную сторону изменила. Мы сильнее стали. Мы, во-первых,
не отчаиваемся никак. Вот вначале у нас были такие периоды, конечно, это все тяжело преодолевалось. Но сейчас ми тільки шукаємо виходи із ситуації. Повертаючись той 2014 рік, коли вам було поставлено діагноз, що все, от коли вам стало, коли ви відчули, що з вами щось не те? Ну, влітку 2014 року, власне, це все було після подій революції. Це був страшний стрес. І я на тлі цього стресу почала відчувати, ну, трошечки задуху, трошечки пітніла більше. Але, в принципі, я не звертала уваги, ну, якось думала, літо, стрес і так далі. Потім в мене з'явилася така, скажімо, шишка, але, ну, на груді. Угу. Але я займаюся йогою, і чомусь я подумала, що це я якось ушкодила суглоб десь реберний, і знову не звертала уваги. Ну, а потім вже, коли, ну, в мене почався плевріт, я вже дихати майже не могла. Тоді я вже звернулася в лікарню. Лариса Васильівна, що має насторожити людей, яким зрештою згодом, на жаль, поставлять діагноз лімфома? Перш за все, як сказала Олена, що такі захворювання часто виникають, і або пусковим механізмом може бути важкий стрес, або перенесені якісь вірусні інфекції теж може бути пусковим механізмом. На що звернути увагу? Ну, звичайно, схуднення, звичайно, появи якихось пухлинних утворень, яких не повинно бути анатомічно на шиї, на грудній клітці, може бути і в паховій ділянці, тобто появу інородних утворень, які можуть бути щільними на дотик, може підвищуватися температура, взагалі може і не бути її. Може бути, з'явиться неоправданий зуд шкіри. Пані Тетяно, лімфома. Ми зараз говоримо про і неходжкінські, і ходжкінські. Це ті хвороби, які легко чи складно виявити на перших етапах захворювання? Дуже складно. Дуже складно, тому що в більшості випадків вони справді маскуються, як сказала моя колега, під вірусні прояви вірусних захворювань, може період виходу з якихось вірусних захворювань. Дуже часто справді до нас звертаються люди після стресових ситуацій. Дуже часто приходять стикатися випадками, коли людина звернула увагу, наприклад, на появу якоїсь плюсткани, незбільшеного лімфового вузла, і навіть звернулася до лікаря, але, на жаль, не тої кваліфікації, і час на постановлення правильного діагнозу був втрачений. Я би ще хотіла доповнити відносительно виявлення діагностики і коли обращатися к врачу. Хотела бы сказать всем зрителям, что не просто так необходимо проходить флюорограмму и рентген легких. Почему? Потому что иногда пациент сам не замечает. И вот как Елена, вот одышка списывалась на какие-то ситуации, которые не связаны ни с чем. И поэтому флюорограмма и рентген – это должны стать номер один для каждого жителя Украины. Почему? Потому что иногда вот именно на рентгене или на флюорограмме выявляется образование в средостении, и пациент, и родственники пациента даже не подозревают в том, что у них может быть онкология, и в том числе лимфома. Их поделяют на две группы, неходжкинские и лимфома Ходжкина. А в чем принципова відмінність? Вообще разновидности лимфом больше 60 видов. Из них большая группа – это неходжкинские лимфомы, да, и лимфома Ходжкина. Отличаются они по гистологическому и иммуногистохимическому варианту. Что легче подается лікуванню? Что краще, если можно так сказать? Я вот про такие нюансы запитывала. Ну, нельзя сказать так огульно, что вот и та группа хорошо поддается лечению, или там другая более хуже. Все зависит от стадии заболевания, распространенности того или иного заболевания, прогностических факторов, да, то есть возраст пациента. И, естественно, чем раньше стадия заболевания, с минимальным степенем риска, с минимальным степенем и хорошим прогностическим фактором, естественно, на первой линии такие пациенты выздоравливают, ну, переходят в длительную ремиссию. Чем выше стадия, тем выше риск. Поддаются лечение, это первая, вторая стадия, когда выживаемость пациентов десятилетняя.
равняется фактически 95%. Но даже эти 5% никто не исключает, это тоже есть первичная резистентность даже на первой-второй стадии. Первичная резистентность и рецидивы тоже никто не исключает. Рецидивы для лимфомы Ходжкина часто явище? К сожалению, да. Бывает как рецидивы, так и первичная резистентность. В среднем, если взять статистику, это вроде бы с одной стороны небольшой процент, там, до 20%, но даже пускай 1%, но все равно это человеческая жизнь. Лимфомы – це системні захворювання. Вони не уражують один орган або один лімфовузол. Це захворювання, яке розвивається на фоні клітин. Це не захворювання, наприклад, там печінки або молочної залози. З тим хімотерапевти стикаються частіше. Як правило, лімфоми частіше попадають до гематологів. І тому тут хіміотерапія як системний вид лікування, тому що хіміопрепарати досягають будь-якої клітиночки організму, це перший і найголовніший метод. Особливості застосування хіміотерапії, от саме в цьому випадку, вона сильніше діє, вона слабше діє, пацієнти її краще переносять, гірше переносять. На сучасному етапі, коли і виробництво фармакологічних препаратів трошки на іншому рівні, ніж 20-30 років тому, і коли ми дуже звертаємо увагу на супровідну терапію, тобто препарати гепатопротектори, які захищають печінки, кардіопротектори захищають серце, препарати, які підтримують імунітет на якомусь певному рівні, то, звичайно, хіміотерапія переноситься легше. Але, знов-таки, є індивідуальні особливості. Якщо відбувається рецидив, який план у лікарів? Если брать в контексте, например, лимфомы Ходжкина, это назначается вторая линия химиотерапии. После второй линии, в зависимости от того, как пациент отвечает на вторую линию химиотерапии, проводится высокодозовая химиотерапия с трансплантацией стволовых клеток. Что такое иммунотерапия? Эта терапия еще называется таргетной терапией, то есть иммунобиологические препараты или моноклональные антитела действуют на мишень, то, собственно, на опухолевую клетку, разрушает у нее ядро, то есть разрушает микрососуды и тем самым вызывает апоптоз клетки, что является, в общем-то, достаточно перспективным, позитивным эффектом на лечение и, естественно, дает менее побочних ефектів, як традиційна хіміотерапія. Зараз імунотерапія – це те, що може бути застосовано у випадки випадкового. Если взять относительно лимфомы Ходжкина и данного препарата, который на сегодняшний день широко используется в мире, да, в показаниях это вторая, там, третья линия терапии, он достаточно молодой. И не сегодня-завтра этот препарат уже есть клинические исследования, которые доказывают свою эффективность и безопасность уже в первой линии химиотерапии, не ожидая, когда разорвется этот рецидив и уже нужно будет спасать. Поэтому на сегодняшний день эта иммунотерапия уже, вот если брать в контексте Елены, она поможет максимально убить те опухолевые клетки и максимально достичь хороших результатов. Це хороші шанси, але це дуже дорого, правильно? А скільки, яка вартість одного флакону і скільки їх необхідно? Один флакон стоит 60 тисяч гривень. Вот. А таких флаконов на один курс нужно два. Ну, на если взять два, в контексте веса и роста Елены, а в среднем, курс. Если взять по Украине вот так, то это 3 флакона на одного пациента. А всего 44 флакона нужно. У нас много знакомых художников, вот, которые откликнулись вот на нашу ситуацию. И мы уже провели один благотворительный аукцион, который вот сбор средств вот это помог как раз вот приобрести вот этот препарат. Вот. И сейчас мы этот аукцион перевели в интернет-формат через Facebook. Если можно как-то вот не объявить это, что ли, потому что там осталось еще много хороших, интересных работ. Ну, и ну недорог... скажите, как это можно в Фейсбуке найти? В Фейсбуке можно найти очень просто. Можно ввести в эту в адресную строку «Допомога Олені Дубініній». Там такая общедоступная группа, открытая. Ну, любой человек может присоединиться к этой группе, как-то помочь там или распространить информацию, либо приобрести картину. И девиз нашей группы, вообще эта группа называется «Мистецтво рятує життя». Вот. А главный девиз «Купуючи картину, ти рятуєш життя».
Оксану Дубініну у боротьбі за життя просимо і у вас, шановні глядачі. За реквізитами, які наразі ви бачите на екранах, можна надсилати свою допомогу. Наша героїня, яка веде боротьбу зі складним онкозахворюванням, дуже сподівається на підтримку і вірить, що ваші серця не зможуть лишитися байдужими до її майбутнього. Оленочко, ми бажаємо вам наукових звершень, творчих досягнень, чи навпаки, можливо, наукових досягнень і творчих звершень, але найголовніше – здоров'я. Це прийміть від нашої команди. Торувати свій шлях йому доводиться навпомацки. Та він ніколи не зменшує швидкість. Як же інакше знайдеш ту дорогу, яка неодмінно приведе до перемоги. Переможний шлях Іллі Яременка привів його на третю сходинку паралімпійського п'єдесталу у Бразилії. Та хлопець переконаний – це лише початок. Бронзовий призер паралімпійських ігор з плавання поділиться своїми секретами перемоги вже за кілька хвилин. Тож дочекайтеся повернення «Міста добра» – програми, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повертаємося у місто добра. Місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, головний закон якого дуже простий – допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Вони доводили тисячі українців до сліз. І це були сльози щастя і неймовірної гордості. Там, на бразильських п'єдесталах, вони демонстрували – Україна непереможна. Серед цих героїв був і Ілля Яременко – бронзовий призер паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І сьогодні Ілля в нашій студії. Добрий вам вечір. Здравствуйте. Знайомте, з ким ви сьогодні до нас прийшли? З дівчиною Єлизаветою і з мамою Маріною. У мене до всіх вас численна кількість запитань, я їх обов'язково поставлю, але перед цим пропоную подивитися сюжет. Будь ласка. Він стояв на п'єдесталі пошани умить, коли весь світ дивився на нього. Умить, коли на його честь здіймався прапор України. 19-річний Ілля Яременко змусив своїх співвітчизників затамувати подих від гордості, виборовши бронзову медаль на паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Він змусив усю планету дивитися на стяг своєї батьківщини. Я знав, що там будуть дуже серйозні суперники, в тому числі парень, з яким я тренувався, Максим Біракса. Мы с ним, так, вместе в одном классе плаваем. Ну, конечно, мы думали, что мы это делаем для страны. На свою тріумфальну сходинку він піднімався вперто і наполегливо, докладаючи неймовірних зусиль. Бо боротися він звик з маличку. З дитинства, будучи слабкозрячим, Ілля успішно закінчив школу і вступив до Національного університету фізичного виховання та спорту України. І до спортивних змагань найвищого гатунку він ішов твердим кроком, точніше, плив вивіреним стилем. Ми дуже довго і багато тренувалися, приблизно по 5 часов в день. Первая тренировка утренняя, по-моему, у нас проходила просто вода, а вечерняя – вода плюс зал. Нагрузки были очень такие серьезные. Його не лякали великі навантаження, як не лякали ніколи жодні життєві труднощі. Бо він умів проходити крізь них, зберігаючи наполегливість та впевненість, бо він переможець. Він дуже упрямий. Всегда добивается того, чего хочет. Дух победы, дух соревнования, он в нем присутствует. Хоча навіть чемпіони подекуди сумніваються. Ілля довго не міг повірити, що там, далеко, на другій півкулі планети, він зробив те, до чого доклав так багато зусиль в Україні. Я дуже довго взагалі не мог в це повірити. Аж до самої України, як тільки ми прилетіли, я зрозумів, що я от бронзовий призер паралімпійських ігор. І в час, коли батьківщина вітала своїх героїв, Ілля вже йшов далі, до своєї наступної мрії і чергової сходинки на паралімпійських іграх. Мечтаю виграти паралімпійські ігри в Токіо. Ілля, яка на смак бронзова медаль? Тому що кажуть, що всі їх куштують, всі, хто їх виграє, і бронзові, і золоті, і срібні. Чесно, я не пробував як-то. Але ж кажуть, що це традиція. У олімпійців, може бути, так, у нас не дуже так. Це були перші ваші паралімпійські ігри?
Ви коли вирушали до Бразилії, ставили перед собою якесь завдання мінімум і завдання максимум? І якого з них досягнули? Ну, взагалі, на остальних дистанціях, на 100 бат і 100 кроль, я сподівався, що пропливу получше. Хоча б думав, що в фінал позахожу, але не вийшло як-то. А на 100 кроль я теж думав, що фінал, ну, може, четверте, п'яте місце. Ну, так вийшло, що я взяв третє. Які були емоції, коли стояли на п'єдесалі? Гордость, звісно, за себе, за свою країну, за всіх тих людей, які душу в нас вкладають. Серед цих людей ці дві жінки, я так розумію. І да. Впевнена, що у них було більше емоцій, ніж у вас. Марино, певно ж дивилися. Які емоції відчував? Их, наверное, ничем нельзя передать. Это эмоции, сплав счастья, радости, гордости, уверенности в том, что все сложилось. Это невозможно передать словами. Это, наверное, и крик, и шум, и соседи слышали, наверное, как мы кричали. Ну от, впевненості, що все склалося. В цьому ж є і ваша заслуга. Я взагалі вважала, що він не повинен вважати, що він в чому-то ограничен. Я дала його в звичайну школу. Я хотіла, щоб він поступив в інститут, щоб він жив так, як живуть всі люди вокруг. Коли він народився, нам поставили діагноз центральний мавроз. Тобто він був сліпий і почав бачити тільки в 5,5 місяців. Ми, звісно, дуже багато сил приложили для того, щоб він бачив. Хотя нам сказали, что видеть он не будет. Ну, как любая мама не поверила и делала все. Мы занимались боби-йогой и занимались проныриванием. И я проныривала ребенка до того, что он боялся воды. То есть только благодаря моим родителям он перестал ее бояться. Они очень постепенно, очень потихонечку приучили его к воде. И только, наверное, благодаря им он начал плавать. Лізо, у вас запитаю. Для стосунків, я так розумію, що його спорт не йде на користь, так? Тому що 5 годин щонайменше в басейні, ну, там, плюс ще якісь справи, і зовсім мало часу залишається на вас. Не знаходимо час, оба розуміємо, к чому ми стремимося, оба спортсмени, і вже давно привикли к тому, що в нас мало часу. Ну, тим не менше, є вихідні, півтора вихідного. И нам этого хватает. Ну, иногда нет, иногда да, но мы уже с этим смирились. Однозначно это непросто, но это сейчас первая, единственная цель в жизни Ильи. И я могу только его поддерживать в этом. Токио. Те, до чого ви прагнете зараз, і я думаю, що все у вас вийде, але що для цього треба зробити? От 5 годин в басейні достатньо для того, щоб здобути золоту медаль в Токіо? Ні, звісно, треба ще хорошо спати, дуже хорошо правильно питатися, все время советоваться з врачами там, по поводу того, що там, даже коли ти от лечишся, там, треба все время узнавати, можна тебе це приймати чи ні. Ну, дуже багато ще роботи, помимо води і тренажерного залу. Ну, і тоді наостанок запитає, а воно того варте? Звісно. Я звертаюся до усіх глядачів з проханням долучитися до збору коштів для нашої героїні Олени Дубініної. Реквізити, на які можна відправляти допомогу, наразі на ваших екранах. Жінка матиме значно більше шансів подолати складний діагноз, якщо кожен з нас зробить свій маленький внесок. Тож, не будьмо байдужими. Ілля, я хочу ще раз сказати вам дякую за ті сльози щастя і гордості, про які я казала на початку нашого з вами знайомства. Це прийміть від нашої команди. А в нашому місті добра без подарунків не залишається жоден мешканець. Цього разу його нам підготував гурт Travel Round Music. Зустрічаємо. Де вони? Де вони? Тихі добрі слуги світлої моєї сторони. Де ви? Де ви? Знайте, мене обсіли леви. Знайте, замітала виступи в бруд. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Ау, ау, де вони засіли? Ау, ау, де я, і куди пішла моя остання
моя фея. Хто тут, хто тут? Вір або не вір, в моїй голові віддає накази звір. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Ау, ау, де вони засіли? Ау, ау. Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони, де вони? Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Ау, ау, де вони засіли? Дякую усім і героям, і експертам за те, що знайшли сьогодні час завітати до нашої студії. А я нагадаю, що місто добра – відкрита територія. І стати мешканцем цього унікального мегаполісу може кожен, незалежно від достатку. Головне – бажання допомогти тим, хто цієї допомоги конче потребує. Місто добра, нагадаю, телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми кажемо вам до побачення рівно на тиждень. І бережіть себе!